Добудова плавального басейну та реконструкція водопровідних мереж у Кузові. Із ходом цих робіт ознайомився голова облдержадміністрації Степан Барна у ході робочої поїздки. Детальніше у сюжеті. Басейн Козівської загальноосвітньої школи номер 2 – один з типових радянських недобудованих об'єктів. Усі роботи тут були призупинені ще у 1988 році, а приміщення дотепер стояло пусткою. Зараз тут кипить робота. Цьогоріч планують утеплити та завершити ремонт корпусу, а на наступний – здати в експлуатацію басейн. Розрахований він на більше ніж 2000 дітей зі всього району. В цьому році ми виділили з фонду регіонального розвитку майже 5 мільйонів гривень. І також 400 тисяч пішло з співфінансування з місцевого бюджету. Ми сподіваємося, що до кінця цього року будуть завершені основні підготовчі роботи, підготовлене приміщення. І даний об'єкт дасть можливість щонайменше 1300 дітям міста Козови і тисячі дітей навколишніх сіл відвідати і мати можливість використати для оздоровлення такий унікальний об'єкт, як плавальний басейн. Оскільки нема повністю фінансування коштів, бачите, що цей об'єкт великий, ми для того, щоб запустити першу чергу, ми розбили цей об'єкт на дві черги, на першу чергу і на другу чергу. Тобто до кінця цього року буде запущений автономний об'єкт, це буде роздівалки, душові, тренажерний зал, а вже в подальшому на 16-й буде планування, щоб освоїти кошти, якщо будуть виділені з фонду регіонального розвитку, ми для цього всі сили прикладемо, щоб запустити плавальний басейн. Степан Барна ознайомився із роботою шкільної котельні на твердому паливі. Тут його зустріли жителі селища, які залишилися без роботи через банкрутство Козівського цукрового заводу. Зараз підприємство у власності одного з банків. Ви акціонери були цукрового заводу. Ви продали свої акції. Ми не продали. Ми не продали. Віддали. Ні, ми маємо. Ми маємо папери вдома. Віддали. Зараз ви до мене звертаєтеся як до директора цього заводу, як до власника цього заводу. Якщо ви як начальник по області. Так, почекайте, я як начальник по області, я... Він три рази міняв власника. Люди мають дотепер акції. Розумієте, незаконно викуплений той завод. Давайте з того питання будемо підходити і вивчити то питання. Як суд відбувався? Чому нікого з власників акції не запросили на судове засідання, коли той завод переходив у власність власника цього? Отут давайте. Прокуратуру. Ще цього року ми все маємо. Дехто біржу, субсидію ми встигли верти. Ну на другий рік. Ви Бурбанадук. Так. Я навіть вам дам вже готові папери судові. Це літа пройшли, це марно це. Ви просто рухайте, щоб була почва під бураком. Щоб буряк був посійний, щоб було нам дано слово, от Соломко сій буде сіяти буряк. Взяти Семенюка за барки, Семенюк по колгоспу, їдь по людях, щоб люди, акціонери, сіяли буряк. Оце мене, оце. Як буде посійний буряк, ми стоїмо спокійні. Смішнюк. Смішнюк, смішнюк. А ви розумієте, що ми з куска хліба? Чи ви не розумієте? Проте це не єдина проблема селища. Серед найнагальніших, яка постала ще 9 років тому, ремонт центрального водогону протяжністю понад 1,5 кілометра. Тендер відбувся лише зараз, що дасть змогу нарешті розпочати роботи. Буде встановлено 30 день колодязь, буде встановлено 7 гідрантів пожежних. Так що повністю центр буде Козови замінено системою водогону. Чи стане його проблемою? Є. Це дійсно через нашу Козову, фактично до всіх наступних вулиць від свердловини водяної поступає вода і на інші вулиці селища Козови. Тому заміна в центрі це якраз є обов'язковою. Ми поставили собі стратегію в цьому році завершити реконструкцію 7 об'єктів очисних споруд та водопостачання в Тернопільській області. В даному випадку Козова – це один з тих об'єктів, які потребують особливої уваги. Чому? Тому що досить часто відбувалися розриви водопостачання міста Козови, а внаслідок чого ціла Козова просто втрачала можливість отримати воду. Ремонт водогону та проїзної частини дороги планують завершити вже наступного року.